Дощу чекати, врожаю не бачити. На полях поблизу Теліженець хлібороби не втрачають погожої днини і підживлюють озимину. Місцеве господарство єдине в районі, де використовують так званий прямий посів. Це проводиться прямий посів, постирні. Це дозволяє набагато економити час, горюче. Збільшується нагрузка на хімічний захист. Сьогодні це доволі успішне господарство. Ще декілька років тому селяни самотужки збирали гроші на солярку, щоб засіяти поля. Великий запас міцності в господарстві. На сьогоднішній день ми регулярно платимо аванс, зарплату. У приклад іншим ставлять державне дослідне господарство Пасічна. Тут займаються не тільки рослинництвом, а ще дуже важливо для Старосинявщини – розводять тварин. У Пасічному більше худоби, ніж у всіх господарствах району разом узятими. Зараз таких доходів немає, з чого. Також тільки з одного молока ми можемо мати ті самі гроші. Також оплачувати заробітну плату. Приватних агрогосподарств на Старосинявщині на пальцях однієї руки можна порахувати. Промислове підприємство лише одне, відтак великі надії на аграрний сектор. Тут використовують кожен клаптик землі. Види на врожай непогані. По біологічній врожайності вже колос викинула озима пшениця. Єдине, що чекаємо, і ми, і ці поля, хочемо дощу, щоб вони трошки саме цвітуть. Зерно цьогорічного врожаю вже готові прийняти елеватори, що в Адамполі. Один з них відкрився восени минулого року. Раніше були в нас за зерно, то там саме більше можна було це зберігати. Ну, саме більше, наскільки я пам'ятаю, 30 тисяч було. І возили всі, хто в Старокостянтинів. Непогані види на врожай цукрового буряка в Пишках. На цьому полі ми будемо мати, думаю, що 500 центнерів ми будемо мати. Ну, якщо є врожайність хоча б 350, тоді буряк він прибутковий. А також господарстві планують відновити тваринництво, зараз проводять реконструкцію ферми. Як вберегти хліб від вогню, думають в Адампільській сільській раді. До кінця року планують відкрити місцеве пожежне депо. Це повністю закриє питання по всьому району. Якщо ми введемо в експлуатацію це пожежне депо до кінця року. Адампільська сільська рада справила на хмельницьких гостей приємне враження. З кожним роком тут намагаються поліпшити життя громади. Ну, зауважень з поводу транспорту, але діло в тому, що на цій неділі ми рішаємо це питання, що виїдемо машини. Молодь хоче бачити у селі. Ну, щоб побудували новий спортзал, було б непогано. Бувалі кажуть, що кращого за рідне село немає. Щоб в кожному селі так організовували, як тут, то б Україна жила на 100%. Усе з часом, каже сільський голова, за 5 років Адампіль зміцниться ще більше. Але для цього потрібно докласти немалі гроші. Колоспів нема, щоб допомагали, а приходиться самим з сільського бюджету, з районного, з обласного, кошти випрошувати. От я скільки об'їздив на райони, люди хочуть, щоб приїхали, щоб знали, що вони є, вони працюють. Так вони не бояться цієї перевірки, ви знаєте, зараз нічого не страшного немає. У Старій Синяві підбивали підсумки поїздки, недоліки характерні і для інших районів. У багатьох селах району потрібно ремонтувати дороги, освітлювати вулиці, ремонтувати будинки культури. У Старій Синяві вкрай необхідно вирішити питання із стихійним ринком і впорядкувати ціни на продукти у деяких магазинах. Якщо вже завищені ціни на ячмінну крупу і на пшеничну крупу, ви мені повірте, що значить ми з вами не володіємо тою ситуацією. Думаю, що ті всі зауваження, які зафіксували члени робочої групи, будуть взяти до уваги і до виконання. Після об'їзду кожного району складають протокол. Він ляже на стіл губернатору області. На думку посадовців, це дозволить оперативно реагувати на проблеми в районах краю. Юрій Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама.